Дружина принца Гаррі Меган Маркл напередодні народила хлопчика. Традиційної фотосесії на східцях лікарні не було. Разом молода сім'я планує з'явитися на публіці лише за кілька днів. Де народжує герцогиня, тримали в секреті. Наймовірніше, пологи відбувалися вдома, у Віндзорі. Новоспечений батько принц Гаррі повідомив, що мама і немовля почуваються добре. Це найдивовижніший досвід у моєму житті. Я навіть не уявляю, як жінкам вдається творити такі дива. Це просто за межами мого розуміння. Ми з Меган надзвичайно щасливі і дуже вдячні всім, хто дарував нам свою любов та підтримку.